Ви слухаєте передачу «Русинська сім'я як домашня церков – основа національного самосохранення народа». Недавно почали в інтернеті друкувати перепис наших селах у період Австро-Мадярщини. І ми з удивленням, з радістю читаємо, то, що було, яка пропорція була, така й осталася. Я хочу казати сміло, наш народ заслужив то, щоб його другі народи не змістили. Наш народ православний. Кit частинка уніяти, Господи, і їм щось помагай. Но більша часть народу православного, а значить ми на своєму місці, у виноградникові Христовому, і Господь, а ще і допустить, аби хтось нападав на нас ззовні, ми повинні ізнутрі бути сильні. Ми все говоримо, хтось не може і обіжається. Держава сильна не кількістю армії, не кількістю поліцаїв і кількістю прокурорів, суддів або якихось других каральних органів. Держава сильна духовним населенням. Духовно-моральна висота людей – це основання твердості держав. Наша держава в більшинстві своєму православна, і най Бог дасть, щоб Бог присокотив її до дальшу історію. Молимося, щоб і наш народ на своєму місці, в своїх храмах, як у маленьких виноградниках трудився. Сьогодні в посланні апостола Павла Коринфянам читаємо: «Вітають вас Асійські церкви, вітає вас Акіла і Прискілла і їх домашня церков». Що це таке? Оказується, в православній церкві, в других церквах того не є. У православній церкві здавна кожна сім'я була ячейка церкви. При Совєтському Союзі цю фразу від церкви позичили тоді державники, коли казали «міцна сім'я, міцна держава». Це чиста цитата із православного учення. Церква Христова сильна ячейками. Правда, тепер сім'ї менші, чим були. Період апостола Павла, коли написано, що крестилася Лідія і її дом, так се мало в виду не вона і її стіни, а крестився її чоловік, її діти, внуки, правнуки, зяті, невістки. Обично дом купчно состояв від 50 до 100 людей. Це і була мала церква. Радіо Лада. Радіо Лада. Сьогодні, може, наші сім'ї менші, але давайте і стараємося і ми свої сім'ї сокотити, бо кожна сім'я – це ячейка церкви, одноразово і кліточка держави. Так важно сокотити сім'ї. То, що тепер великий розпусток блуд пропагандується, з одною ціллю – підбити основання сімей. А в державі, де половина розведених, половина не живуть, любий агресор забере. Вот чому нам так важно молитися: Господи, благослови нам, щоб ми були добрі виноградарі у виноградникові Христовому, в церкві Христовій. Подивімося на історію наших предків. 1150 років під Карпатами, кому їх не бив, а вони содержать візантійського православ'я. Нас менше волнує то, що сьогодні чиновники не підтримують канонічне православ'я. Тепер вони почти всі уніяти. Нас то не цікавить. Ми хочемо, щоб народ в своїй більшості був православний, а значить і країна буде сильна, православна, благословенна. З того часу і кожна сім'я, і кожна наша церква буде сильна і благословенна. Виноградник буде не лише по названню, а й много в ньому людей, дітей. І сьогодні ще додаємо
І ще головне, Господи, а в нас іще один є виноградник, наші діти, котрі скоро йдуть у школу. Боже, поможи їм, щоб вони пішли в школу. Батьки останні гроші знайдуть, куплять красиве плаття, і наші діти йдуть у школу. Красивіші діти, як діти англічан і американців. Наші діти йдуть у школу красивіші, як якісь європейські діти. Чому? Батьки в подвигові працюють на дітей. Ми молимося за батьків, котрі в тяжких часах рождають дітей. Молимося і за учителів і учительок, щоб Бог і їм поміг у школах добре вчити. Бо так поступаючи всім, діти, батьки, учителі, вчительки, керівники, чиновники, якщо кожен на своєму місці буде в виноградникові чесно трудитися, не попитатися узурпувати владу, і тут на землі много зробимо, а у вічності зможемо наслідувати небесний виноградник, Царство Божие. Ви слухали передачу «Русинська сім'я як домашня церков – основа національного самосохранення народа».